Привіт, друзі! Те, що ви побачили на початку відео, це є процес виготовлення деталі, яка з вашого невиносного пальника, який аж ніяк не навчений працювати взимку, зробить справжнього зимового монстра. І настільки крутого, що він за ефективністю може тягатись з пальниками з підігрівом палива, а в деяких моментах навіть вигравати в них. До всього цього цьому монстру буде байдуже, яку газову суміш ви візьмете з собою в похід. І хоча все це звучить досить казково, повірте, це реальність. Але перш ніж перейти до опису роботи цієї деталі, до її переваг і недоліків, я, мабуть, вперше маю зробити зауваження. Оскільки тут ми працюємо з вибухонебезпечною сумішшю і намагаємось впливати на роботу газового пальника, то все, що ви зробите з вашим пальником і з газовим балоном після цього відео, лежить на вашій відповідальності. Хоча я для себе переконався в безпечності цього способу, я не можу слідкувати за вашими діями. Тому давайте я відповідаю за себе, а ви відповідаєте за себе. А тепер, після такого дисклеймера, до позитивного. Ну, по-перше, я не є автором цього методу, автор його Кріс Аконі. Я побачив цей метод на його YouTube-каналі, коли шукав для вас якісь нові способи змушування невиносних газових пальників працювати взимку. Але цей спосіб мені видався настільки геніальним своєю простотою, ефективністю і купою інших переваг, що я просто аж ніяк не можу його поставити в один рівень з якоюсь грілкою чи з мискою води. Тому я вважаю, він заслуговує на окреме відео. Як це все працює? Ми пам'ятаємо, що при роботі невиносного газового пальника газова суміш в балоні через випаровування охолоджується. І влітку це не так страшно, бо сам балон нагрівається від повітря і предметів навколо, то взимку йому немає від чого нагріватись. І в якийсь момент температура газової суміші може впасти до тієї позначки, коли вона вже не буде давати той тиск, газова суміш, який потрібен для роботи пальника. І, власне, ті всі методи, про які я буду говорити в окремому відео, вони так чи інакше спрямовані на підтримку температури газового балону. Цей метод не є виключенням, бо, по суті, ми тут маємо дві деталі – мідну пластину і силіконовий браслет. І оскільки мідь є надзвичайно добрим провідником тепла, вона з одного боку в нас контактує з полум'ям, забирає в нього тепло, і далі проводить то тепло до нашого газового балону. Це можна порівняти з радіатором, який встановлений в вашому ноутбуці, там, де він від процесора забирає тепло і веде його до вентилятора на розсіювання. Тільки тут ми то тепло використовуємо з користю для підігріву газового балону. Давайте спочатку поговоримо про переваги цього методу, щоб ви переконалися в його геніальності, а потім я покажу, як він працює на практиці. По-перше, тут ми маємо лише дві деталі, з якими неможливо зробити щось погане. Бо тут є елементарно мідна пластина, яку можна гнути як завгодно, наступати на неї ногою, а потім знову вирівнювати, і силіконовий браслет, з яким так само можна зробити що завгодно. Єдине, що з ними можна зробити, щоб вони перестали працювати, це просто втопити їх в глибокій річці і не дістати. У всіх інших випадках це настільки надійний і безвідмовний метод, що жоден інший, навіть найкрутіший пальник з підігрівом палива таких показників не дасть. Далі цей метод елементарний в монтажі. Ми знімаємо пластину, знімаємо браслет і так само все одягаємо назад. Тобто підготовка цього методу до роботи, вона, мабуть, навіть буде швидшою, ніж розправляння вашого виносного газового пальника чи відкривання грілки, якою ви збираєтесь підігрівати газовий балон. Наступна – це є ціна. Такий силіконовий браслет, я думаю, є в кожного, тобто його ціну ми не враховуємо. Мідна пластина насправді теж коштує небагато. Хоча Кріс брав мідну пластину з шматка металевої мідної черепиці, я такої черепиці не мав, але знайшов інший простий метод. Це є труба водопровідна, мідна, діаметром 15, товщиною стінки 0,7. І метр цієї труби мені обійшовся в 135 гривень. І з неї я зробив вже 5 різних варіантів, шукаючи потрібну товщину, ширину і форму контакту з полум'ям. З залишкового шматка можна зробити ще 2. Разом ми отримаємо 7. Це означає, що один коштує лише 20 гривень. Це просто смішні кошти. Ну і плюс цей метод надзвичайно простий у виготовленні, що ви, в принципі, побачили на початку відео. Єдине, що я зауважу в тому процесі виготовлення – по-перше, будьте обережними і не бийте ту мідну трубку з першого удару, намагаючись розплющити її в пластину, бо вона може елементарно тріснути. І по-друге, ваша задача якомога більше повітря вигнати між шарами трубки назовні, щоб це став суцільний шматок металу. А для цього зосередьтесь на краєчках
цього елементу, щоб вони були аж супер-супер-супер пласкими. Наступна перевага – це вага. Мідна пластина разом з силіконовим браслетом важить лише 43 грами. Ну і до безпеки. Здавалось би, що мідна пластина, яка нагрівається до температури вище 100 градусів в місці контакту з газовим балоном, це щось страшне. Насправді, не все так погано. Якщо цим методом користуватись не влітку, коли він навіть і не потрібен, а в холодну пору року, плюс 5 градусів Цельсію і нижче, то він не перегріває балон настільки, щоб балон деформувався чи тим паче вибухнув. Бо, по-перше, під час роботи нашого газового пальника в нас постійно в ньому відбувається випаровування, і балон через те встигає. А по-друге, коли температура балону зростає сильно вище температури навколишнього середовища, то балон починає віддавати в то середовище так багато тепла, що мідна пластина елементарно не компенсує його в достатній кількості. Тобто температура балону, вона стабільно тримається на позначці, ну, залежить від тривалості вашого готування, але я б сказав, від 15 до 25 градусів тепла, що для цього балону абсолютно адекватні цифри. І навіть якщо вам здасться, що балон перегрівся, коли ви його попробуєте рукою, доторкнувшись до боку протилежного від мідної пластини, то ви можете скористатися ще однією перевагою цього методу – це можливість регулювати ступінь нагріву газового балону відсуванням або пресуванням цієї мідної пластини. Притому для цього не потрібно якогось інструменту чи чогось складного, не потрібно її знімати. Потрібен лише елементарний дерев'яний патичок. Ми його вставляємо між балоном і пластиною, і все, пластина вже відсувається від полум'я, і вона перестає нагріватись. І балон від цього моменту починає тільки вистигати. Далі, коли ви відчули, що протилежний бік вже вистиг надто сильно, або ваше полум'я пальника починає слабшати, забираєте патичок, і все, наша пластина знову працює. Чому я наголошую на протилежний бік? Бо знову-таки пластина нагрівається до температури понад 100 градусів Цельсія. І тиждень експериментів з цим методом показав моїм рукам, що пластини краще не торкатись. Це, до речі, до недоліків цього методу. Оскільки пластина є надто гарячою, по-перше, вам не вдасться швидко розібрати пальник і піти, якщо ви захочете це зробити одразу після приготування вечері чи сніданку. Треба йому хвилин 5-10 вистигнути. А по-друге, що треба бути завжди уважним і не торкатись пластини. Вона дуже гаряча. Прям до таких пухирців дуже гаряча. І інший недолік, який можна теж не назвати недоліком, а особливістю, це те, що постійно нагріваючи і вистижаючи цю пластину, ви робите її так званий відпуск. Це один з процесів термообробки металу. Через це верхня її частина стає дуже м'якою, прям дуже-дуже-дуже, що її можна гнути пальцями. Відповідно, в рюкзаку десь ви її можете деформувати. Але, по-перше, ви її потім елементарно тими самими пальцями можете деформувати в правильну форму. А по-друге, навіть якщо вона з роками у вас зламається, у вас ще залишиться 6 варіантів зробити такий самий елемент з одного метру трубки, який ви придбали. Бо менше метру вам навряд чи хтось продасть. І останній недолік, який я помітив при виготовленні цієї трубки, це те, що ну, майже до кожного пальника і до кожного балону вам доведеться робити окремий варіант. Бо тут ми граємось з об'ємом балону і з висотою пальника. І якщо ми зробимо, приміром, для низького пальника на кшталт такого, то вже для високого пальника примус той самий елемент не підійде. Він елементарно не буде мати достатньої площі контакту з балоном, він підстрибне догори і не буде так ефективно працювати. Але знову ж таки, 7 спроб. Ну, на всі пальники, що ви маєте в колекції. І щоб не завершувати перелік переваг і недоліків недоліком, давайте ще одна перевага. Цей метод, оскільки він дуже добре нагріває газовий балон, він дозволяє допалювати газ в балоні до кінця. Настільки до кінця, що це еквівалентно роботі пальника з підігрівом палива. Пальник у вас працює дуже добре, працює і в момент виключається. А не так, як пальник, в якому балон не підігрівається, чи він працює все гірше, і далі він просто працює, але він навіть же не нагріває ваш казанок з водою. Тут такого нема. Потужне полум'я, клац, вимкнули. Все. На початку відео я сказав, що цей пальник в деяких моментах навіть виграє в пальників з підігрівом палива. Справа в тому, що пальник з підігрівом палива не завжди вдається влаштувати на стабільну роботу. Часом він робить такі несподівані впорскування рідкого газу, якщо він не встигає випаровуватись в трубці, і робить так.
це не так вже страшно, але, скажімо, ідеальної роботи пильника на максимальній потужності в такому випадку не досягнути. В цьому ж випадку ви елементарно працюєте зі звичайним невиносним пильником, який харчується газоподібним газом, і ніякого пф-пф у вас в роботі не буде. Я думаю, вже досить слів, і нам час поглянути, як такий спосіб працює на практиці. Для того, щоб провести експеримент, я хотів зробити якомога гірші умови. Не старт з теплого балону, який ми там тримали під курткою, а старт з холодного балону. Випалюванням газу з балону невиносним газовим пальником я дав йому можливість вистогнути до температури мінус 6 градусів Цельсію, і тоді активував пластину. І вже буквально за 5 хвилин наш пальник працював на максимально літній потужності. Зараз ви в цьому переконаєтесь, я тільки прокоментую цю фразу 5 хвилин. Хоча вона видається дикою, за 5 хвилин можна вже було і півлітра закип'ятити, але пам'ятайте, що це умова старту з надзвичайно холодного газового балону, коли інший невиносний газовий пальник працював би надзвичайно погано і тільки погіршував свою роботу. А цей вийшов на робочий режим. Якщо б ми дістали балон з-під куртки і тоді активували пластину на теплому балоні, то ми елементарно не втрачали б в тій потужності, яка є доброю для нашого пальника. Я не стримався і хочу провести для вас ще один експеримент, щоб ви переконались, наскільки добре працює цей спосіб. Ми маємо два майже однакові пальники. Це оригінал, це копія. Копія трошки гірше працює. І в балонах однакова кількість газу – по 17 грамів. Зараз я запалю їх обидва, і ми подивимось, як буде змінюватись їх робота в часі. Вже буквально за 2 хвилини цей пальник ледь горить, а цей працює на повній потужності. Але давайте поглянемо ще трошки далі. За 4 хвилини температура цього балону впала майже до нуля. А це працює на температурі 20 градусів Цельсію, не наче влітку. Те, про що я вам говорив. В балоні з пластиною паливо закінчується миттєво. Він працює на максимальній потужності і потім буквально за кілька секунд зразу гасне. Тобто ви постійно отримуєте добру продуктивність пальника. В такому пальнику хоч в ньому ще є паливо, бо він його повільніше спалював через малу потужність, але зробити з таким полум'ям щось добре, навряд чи вийде. Принаймні кип'ятіння 1 літру води може розтягнутися на півгодини і більше. Користі від цього нуль. А тут бомба. Тепер давайте я вам скажу один нюанс, який мене весь час бентежить. За цей час, доки я експериментував з мідною пластиною і силіконовим браслетом, я насправді не знайшов жодного великого недоліка. Більше того, наразі в мене вже постають сумніви, а взагалі навіщо на ринку пальники з підігрівом палива? Добре, вони мають нижчий центр ваги, вони більш стабільніші, вони дозволяють кип'ятити більші об'єми води, бо вони мають жорсткішу конструкцію. Але якщо йдеш наодинці, вдвох, втрьох, то виходить, необхідність тих пальниках пропадає. Якщо я десь не прав, поправте мене, будь ласка, бо, можливо, я не бачу якоїсь простої істини, яка в корні змінює всі переваги цього методу. І, можливо, він тільки погано щось робить з нами. Але до сих пір я цього не помітив. Єдине, що я вам ще не сказав, що при роботі з цим методом добре під балон підкладати якийсь ізолятор, як шматок килимка пінного, щоб то тепло, яке отримує балон, не йшло десь в землю. Або якщо це буде сніг, щоб він не розтоплював під собою сніг і не просувався десь глибше, глибше і глибше. Якщо у вас з'явилися стосовно цього методу якісь питання, рекомендації, або якщо ви просто хочете сказати своє «вау», бо ви в нього закохалися вже так само, як і я, коментарі всі ваші. Чим ви будете активніше в них, тим більше людей побачить це відео, бо так працює YouTube.
Я вам нагадаю, що в нас є програма «Запишіть на пропоходи», якою можна підтримати нас, купуючи спорядження в наших партнерів. Від ваших покупок ми отримуємо відсоток. Але оскільки я сказав, що пальники з підігрівом палива не мають сенсу і вам тепер нема чого купувати, то незрозуміло, на що я сказав про цю програму. В будь-якому випадку в нас є Patreon, де нас можна підтримати безпосередньо, і ми продовжимо шукати для вас круті методи, які можуть покращити ваше перебування в горах. А наразі дякую і щасливо!